Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Мустафа. Михайло. Тихон. Сергій, Краснодарський край. З Дагестану. В основному, оттуда забирають. Проживаю в Санкт-Петербурге. Ставропольський край, город Мінводи. Грабеж. А сколько дали вам? 10. За что? Марихуана. Я 2 машины разбил, школа Октавия. Volkswagen Polo. Просто ребята терпели. Если терпели бы, я бы выдавал потихоньку. А здесь им срочно надо было денежка. Да. Приехали военные на лагерь. Всем предлагали, кто хочет, тот едет. 6 месяцев, что тут побудете на Украине, потом домой. Потом еще 3 месяца побудете и уже все, контракт заканчивается. У нас поехало, сука, 18 человек. Это вот все зэки были. Все первый раз. Як прийняти? Куда мир? І залишайтесь в укритті. Потом, когда я лежал в посадке, я более-менее чуть подутихло, зашумелся, ну, начал кричать, кто живые есть. Мне ответил командир первого отделения, у нас взвод на 2 части был поделен, на отделение, вот на первое отделение. Я к нему подполз, он лежал, у него ноги были, ну, были на месте, но он сказал, все. Ну, многие отказывают. Он наложил себе жгуты. Тут же при мне на него прилетел волк. Атом, живи, вони живі. Ти розковиряв, можеш ще один тобі завити пікет. Вони зараз повернемось, якщо бажаєш ніхто не почує, то можна. А я себе кидаю. Може в тебе щось гаряче, я там ящиком буде горіти. Сколого немає, щоб горючого. Є осколок, є фугас. Зараз будемо фугасом ящики назад туди закидати. Он связался с командованием, они сказали, забирайте 300-х, отступайте на место эвакуации. Ну а как забирать 300-х, я даже не знаю. Там поле темно, никто не отзывается, я не знаю, кто целый, вообще кто нет.
Потом сказали, где мы находимся, на каком месте, подлетела птичка наша. Посмотрела, сказала, там никого нет и не переживайте. Ну, обманули, да? Мы до утра продержались, пришли двое ребят, мы уже поняли, что это уже не наши. Мы все встали, лучше мы в плен сдадимся, чем лежать дальше там же. Уже наступний день залишки цієї піхоти ворожої самі здалися в полон. З утра прийшла команда малому збирати хлопців, взяли в полон. Угу. Після штурму потрібно їх відвести, щоб забрали їх. Угу. Все, ми їх прийняли з ним, проблем не було, в принципі, ніяких. Давали до півчаса, година, може, там. Uh-huh. Давали їх до місця. Командири поспілкувалися з ними, забрали документи, таке, зібрали інформацію. Потім вернулися, вертались назад, прийшов наказ забрати ще, взяли ще. Вже заяць їх брав. Поступив наказ перевірити, чисто там чи не чисто. Зайняти ті рубежі, які були до штурму. Як перевіряли, розкажіть? Спочатку підходимо до бліндажа, дивимося, що нічого не змінилося, скажімо так, з того разу, як ми його залишали. Угу. Потім, обережно якось там через щель якусь чи що перевірили. Якщо є підозри, спочатку граната, а потім вже заглядуєш. Угу. Ми слышали, що возле окопа говорять, то, що в окопі хтось є, ми почали кричати, не стріляйте, не стріляйте. Коли почули крики, тоді запропонували вже здатися. Не виходите. Ми вийшли без оружия, все. Скільки чоловік вийшло? Нас вийшло четверо. Ми їм кажемо, без зброї виходіть. Угу. Один вийшов взагалі без броні, без нічого, чисто в курточці вийшов. Вивели, положили, хай лежить. Угу. Ззаді один наш контролював його. Угу. Другий вийшов, один вийшов в шоломі із броньою, при мені її скинув, угу. Вийшов. Все без зброї. Угу. Ось. І останній виповзав, бо у нього нога перебита, ще скажу. Угу. І командир з нами був ще. Він не вийшов. Ми йому, виході, тишина. Виході, не хочеш, як хочеш. Закидали гранатами. Ну все, 200, пацан. Ну, поки ми це возилися, почали відтягуватися, відходити. Заяць мені першого передав, бо я був в самому початку. Він мені передав першого. Я його почав виводити. А малий виводив остальних. Вони там щось тянули, ті ранені один одного, полонені. Ваші сказали, беріть нашу, 300-ту, яка з нами, тащите. Ми його взяли і, виходить, спустились в окоп, який йде в сторону роботи, нас повели. Там якраз ночі валялися, угу. Його погрузили пораненого туди і потягнули. І якраз був нальот FPV дронів. Їхніх? Їхніх. Прямо вот в пацана, которого мы несли. А говорят, что это ваш камикадзе был. Наш, да. Ваш. То есть они специально своего добили? Ну, они специально, да, походу, дали. Скорее всего, это был наш, потому что ваши солдаты нас этапировали, и ваши бы не стали по вам камикадзе пускать. Прилетел дрон камикадзе, вот пацана, которого мы тащили. Вот. Нас двоих пленных оглушило. Который был 300, он превратился в 200. Его разорвало. Вони попали якраз в свого пораненого і в нашого бійця, там осколок в голову одразу загинув.
Воєнні предложили от контракт, от, подписали контракт, все, там, 25 ноября они приехали, и 15 декабря уже по рупорту передали, там, в 6 утра быть в дежурной части с вещами собранными. Я пытался, зачем ты пришел сюда, тоже? Что ты пришел до меня домой? Хотелось домой побыстрее попасть. Не хотелось почистить, ну, то есть, в дальнейшем семью, не семью завести хотелось. Уже 25 лет тоже об этом думать начал. Хотелось бы чистым перед законом, чтобы на детей ничто не влияло, не касалось. Мотивы его понятны. Просто хотел срок скостить. Сколько им там предлагали, не знаю, півроку, рік, я не уточнял. Полгода на передовой линии. Там отучат, то повезут, воюешь там. Ну, это полгода все это вписывается с учением совсем. Потом домой на 15 дней. И потом уже в тылу где-то сидеть там. Либо инструктором, либо кем, не знаю. Либо там на этом, на обеспечении на ком-то. Да ничего, распытывал, стики их там, ну, что готовится, штурмы, может, не штурмы. Он сказал, что один штурм с утра был, там готовлять еще, что-то такое. Угу. Так, ну я ж розумів, що він, хто він такий. Його кинули десь там, він що щось знає, таке то. Просто говорив, тому що сидів в пустому місці, темно, і просто питався в нього. Всі стріляють, я ж мовчки не буду сидіти. Просто, щоб время скоротати, так я з ними розмовляв. З моєго ісправительного колонії.
Говорили с ним по-другому, там яйца, не яйца отрезают, там что-то пену задувают. Плакав там в окопі, думав, що я його вбив. Я йшов на предохранитель, у мене все було, бо мало ли, я потім в болоті лізу, вистрілю ще. Тут цей дрон, чую, літає, ну вибору вже не було, він якщо падає, то все. Ну стрільнути в нього можна попробувати. Я предохранитель зняв, він якраз тако сидить коло мене. Я зняв і дивлюсь на нього, ну типу. Він думав, що я його стрільнути хочу. І такий, прям не стріляй, брат, не стріляй. Я кажу, то на що ти мені треба, щоб я в тебе стріляв? Ну такі вони. Много врання, чесно. Я увидел, как ваши к нам относятся. Нет того, чтобы у нас рассказывать по телевизору. Такого нету здесь. Я, находясь на лагере, часто смотрел РЕН-ТВ. Ну, честно скажу вам. РЕН-ТВ, там всякие передачи. Ну, все это пиздеж, вот так я скажу. Больше не... Ваши солдаты завели нас в окоп, ну, мы пересидели, переждали, прилеты, птички, все. Как только тихо стало, нас тут же вывели. И по-тихому, вот я передав хлопцям полонених, одного довів сам. И потом далі чергували. Страшно було, але треба було зробити роботу. Ви йшли по окопах, по чистому полю, як це взагалі було? По дорозі. По відкритій місцевості. Тобто, я так розумію, через Роботино вийшли? Так, через ціле село. Ми знаходимося у населеному пункті Роботине. Це те село, яке Бачила школу, так? Да? Школу, так. Да. І отак от, Роботино, це тільки осталася назва землі, де воно було. Зійшли і наперед продумували, от, прийшли, наприклад, якесь укриття, і зразу автоматично проглядуємо слідуще укриття, де якщо щось, щоб можна було сховатися. Угу. О, якщо трошки далі, тоді вже швидше йшли, щоб встигнути сховатися. Бо ж теж посеред дороги стояти, а IPV – це просто самоубійство, можна сказати. Сьогодні нас відвели, потім привезли. Там теж туди, або в одне місце, потім в інше місце. І на третє місце там вже нас фільтрували, обробили рани, замотали, все зробили. Почему вы плачете? Потому что надоело все это уже. На них дивишься, ну, мені шкода, якщо чесно. Тобто відчуття, що це ворог у вас не було? Не було мені на них відчуття, що... На того, хто ховався, коли його витягнули, да, то ну, там без шансів, то ворог. А ті, то діти так діти. Треба завжди сприймати як ворогів, бо ця дитина могла її пристрелити. Завжди треба це враховувати. Огідні вони. Якось вони ведуть себе не так, я не знаю, в плен би попав.
Ні, мені не жалко їх взагалі. Ну це ворог. Мені абсолютно, він знав, куди він іде. І якщо б він хотів любими способами, він би там, я не знаю, в тюрму би сів. Він з тюрми прийшов, він ж не прийшов Вася з заводу якийсь, якого це. Mm-hmm. Він сам написав, сам з тюрми прийшов, і зараз що його жаліти, бо він хотів, щоб йому срок скостили, ще дали медальку. Як правильно пересуватися, стойки, позиції, як займати оборону, ну і так далі. Там показували, як гранатометами майже пользуватися. Чому плачете? Не знаю, чесно. Емоції. Ну, не просто так, щоб жалость визвати, ну, правда, просто чоловічні емоції. Я украинскую армию увидел вчера. Больше я ее не видел. Украинская армия, ну, по идее, я говорю, вот четыре человека и птички разобрали по числу два взвода. Поэтому я могу сказать, что это профессионализм. Ну и мы еще и на своей земле. Я думаю, что поэтому и стойкость этих ребят –